Aaron Spelling Productions представляє Клінт Вокер у фільмі «Юма». У ролях Баррі Саліван, Едгар Б'юнкенен, Кетрін Гейс, Морган Вудворд та інші. Композитор Джордж Даннінг. Асистент продюсера Шелі Хаул. Продюсер Аарон Спелінг. Автор сценарію Чарльз Волес. Режисер Тед Пост. Офіс шерифа. Маршал. Дивіться, що я знайшов. Кому подарунок? Адже лишилось 3 дні до стежини на Техас. Ми втомилися. 1 для чоловіка, 2 жінці. Бармен, цим 2 більше не наливати. Їм більше, ніж достатньо. Більш, ніж достатньо? Здати зброю, вас заарештовано. Заарештовано чому? Звідки цей диліжанс?
З-поза міста. Ми страшенно втомилися сидіти в сідлі. Водій з пасажирами люб'язно захотіли прогулятися. Начебто ви нікого не вбили, приїхавши в місто. Пішли. Годі, маршале. Ми ведемо стадо Арчі Кінга. Я Рол Кінг, а це мій брат Сем. Чудово. Зможете почекати його у в'язниці. Маршале, може, ви погано почули мого брата? Ми сім'я Кінг. Може, ви погано почули мене? Я сказав здати зброю. Мене ніхто не примусить. Зупинися, Сем, в нас вистачає проблем. Згадай, що казав Арч, контролюй себе. Ніхто не відбере мій пістолет. Краще прислухайся, синку, це слушна порада. Маршале, якщо хочеш мій пістолет, підійди, іди і забери. Припини, Сем, чуєш? Сем. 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 Ти щойно вбив мого брата. Завтра в цьому місті буде 3000 голів худоби та 25 лютих ковбоїв. І найбільш грізний ватажок, якого бачили у Техасі, його звуть Арч Кінг. Він також мій брат. Хибний хід, маршале. Я Нельс Декер, асоціація скотарів. Ці люди приносять Юмі багато грошей. І так кожен рік. Тепер вже ні. Останні 3 представники закону говорили те саме. Вони не прожили тут і тижня. Мене звуть Хармон. І я залишусь тут. Тепер ходімо. Вперед! Знайдіть трунаря. Офіс шерифа. Заходь. Чекай. Вийди на двір. Тепер всередину. В камеру. Я візьму ніж. Можна увійти? Я побачив, що двері відкриті. Ласкаво просимо в Юму, таку, як вона є. Я Макніл. Місцеві зазвичай називають мене Мул, адже у своїй справі я використовую мулів.
Добре, що не використовую віслюків. Я Хармон, Дейв Хармон. Тобі це може знадобитися. Коли пішов останній шериф, я це склав у безпечне місце. Так саме це я й шукав. Не довелося довго чекати, щоб неприємності тебе знайшли. Можна сказати, це частина моєї роботи. Це міцний горішок, щось новеньке для нашого міста. Тут ніколи не планували справжній закон. Більшість людей просто спостерігає за тим, що відбувається. Немає сенсу переживати через дрібниці. Так, вірно. Цей Кінг має брата. Він тут велика людина. Я чув. Я власник компанії, вантажна компанія Мак'їл. Зараз крутні часи. Переважна риба. Хоча смажені кішки краще за яловичину. До ваших послуг. Можна направити когось до тих нещасних пасажирів. Я маю знайти місце, де зупинитися. В місті є 2 готелі. Краще через дорогу. Моя конюшня поруч, теж до ваших послуг. Дякую за роботу. Готель Юма. Кімнату, будь ласка. Розпишіться, будь ласка. Маршал? Дейв Хармон. Потрібна кімната з видом на вулицю? $10 на тиждень маршала і наперед. Останній представник закону не протримався і тиждень. І мені не заплатив. Місяць наперед. Що ж, принаймні ви оптиміст. Я Джулі Вільямс, власниця готелю. Я живу сама, маршале. Мені так подобається. Краще прояснити ситуацію, щоб уникнути непорозуміння. Спробую це врахувати. Звісно, ми не бажаємо непорозумінь, міс Вільямс. Гей! Що ти тут робиш? Я помилився кімнатою. Я так не думаю. Тобі казали, що за крадіжку можна потрапити у в'язницю. Прошу, сеньоре, не кажіть закону. Синку, закон це я. Я стрілятиму. Направляєш зброю на маршала? За це дають ще 5 років. Якщо відпустите, не стрілятиму. Я не укладаю договори зі злочинцями, особливо з тими, в кого немає патронів. Де ти це взяв? Як тебе звуть? Є сім'я. Я сам про себе дбаю. Я це помітив. Ти звідки? Не Галес. Як сюди потрапив? На коні. Здебільшого. Він помер за кілька кілометрів звідси. Він був старий. Де ти взяв коня? Запам'ятай одне, синку. Якщо тобі щось потрібно, спробуй попросити. Що нам з тобою робити? Ти нікого не знаєш, немає де зупинитися, немає грошей. Гей, хлопче! Агов!
Якщо знов спіймаю на крадіжці, буде непереливки. Як тебе звати? Андрес. Офіс шерифа треба прибрати. Можеш там ночувати. Погана робота – $1 за тиждень. Гарна робота – 3. Хто вирішує, чи гарна? На $1 у тиждень не прожити. А на 3 можна. Віддай зброю. Хлопче. Невеликий аванс. Купи якийсь одяг і щось поїсти. Офіс шерифа. Дурниці, я не можу так ризикувати. Який ризик? Шериф спить у готелі, треба знайти ключ. А якщо мене хтось помітить? Тому я тебе тут тримаю. Ти офіцер армії, що прийшов висловити повагу до шерифа. За 2 хвилини вийде Кінг, і наші проблеми закінчаться. А ви хто? Що треба? Друзі, які вірять у справедливість. У нас є кінь, поквапся. Де кінь? Через дорогу. Ми з братом вас не забудемо. Не сумніваюсь. Поїхали. Ти мені збрехав? Обидва його брати мертві. Арч Кінг збирається вбити шерифа. Ми мали дозволити йому втекти. Що сталося? Я чув постріл. Це Рол Кінг. Що сталося? Покличте маршала. Що тут сталося? Та я нічого не бачив. Андрес, хлопче, Тут, сеньор. ти в порядку? Так. Що сталося? Увійшло 2 чоловіки, щоб врятувати ковбоя. Сказали, що на нього чекає кінь. А потім застрелили з вашої Як гвинтівки. вони оглядали? Було темно, я не бачив. А що ти бачив? Облич не бачив, але один був у високих сяючих черевиках. Вони дуже сяяли. Високі сяючі черевики? Схоже на армію. Військова форма. Завжди стріляєте у біглих в'язнів, маршале. Я його не вбивав. Хто тоді? Ще не знаю. Застрелений картечі. У вас є дробовик. Я бачив, це не сеньор Хармон. Ти його бачив? Я там спав. Що ти бачив? Я знаю, то не був сеньор Хармон. Тоді хто це був? Було надто темно. Ясно. Ти впевнений, що це не Хармон, а потім кажеш, було надто темно. Непереконливо, хлопче. Хармон, коли завтра в Юму приїде Арч Кінг, навряд чи слово мексиканського хлопця тебе врятує від помсти брата. Сеньор Хармон.
Від мого діда. Від твого діда? Так, Що від твого діда? кінь. Ясно. І пістолет? Так. Замкни двері. Маршал Хармон з Юми. Треба поговорити з командиром. Розпишіться у журналі. Капітана можна знайти на іншому боці двору. Он у вас головний? Майор Лукас тут головний. Бачу, капітан Сімс Вайт розписався о 7:00. Так, сер, сьогодні тут був офіцер. Військові обмежені в правах. Він єдиний виходив. Він квартирмейстер. Дякую. Вантажна компанія «Декер». Маршал Хармон до командира. Командир нещодавно заснув, я його помічник. Можна почекати до ранку? Я не мушу чекати. Перепрошую, наказ не будити. Я не хочу, щоб ви порушували наказ. Я здогадуюсь, хто скоро стане тут головним. Херслі! Що в біса відбувається? Що відбувається, Херслі? Маршал Хармон не може чекати до ранку, сер. Маю визнати, він наполегливий. Сподіваюсь, у вас є на це поважна причина. Двоє чоловіків увірвалися до в'язниці в Юмі. Людину вбили пострілом у спину на вулиці. Один з них був у військовій формі. Дай сигнал розійтися, доки половина людей повбивають один одного у темряві. Так, сер? За мною. Ви гадаєте, один з моїх людей був у вашій в'язниці вночі? Я перевірив журнал. Піст покидав лише капітан Вайт. Вайт наш квартирмейстер. Він контролює територію. Стривайте, ви ж його не звинувачуєте? Я нікого не звинувачую. У Вайта бездоганна репутація. Він з родини військових. Батько бригадний генерал. Які обов'язки капітана? Здебільшого забезпечувати форти від Юми до Санта-Фе. Він також регулює постачання яловичини та інших продуктів індіанцям. Про що саме йдеться? Частина умов нашого мирного договору. Вони лишаються у резерваціях. Ми забезпечуємо їх харчами і худобою. Я помітив на возах прізвище Декер.
Вони очікують на прибуття худоби, а потім Деккер надішле худобу і ще дещо в резервації нашої території. Деккер з усім впориться. За законом ми маємо отримати 2 пропозиції, перш ніж укласти договір. Пропозиції надійшли від Макніла і Деккера. Деккер зазвичай пропонує дешевше. І це вигідно капітану Вайту. Це частина його обов'язків. Хвилинку, маршале, я хотів би зрозуміти, на що ви натякаєте. Худоба, на яку ви чекаєте, Арчі Кінга. Він буде там завтра. Сьогодні в місто приїхали 2 його брати. Мені довелося одного вбити. Ті 2 чоловіків вбили людину. Я знаю, Арчі Кінга. Вам буде нелегко. Я чекав на вас, Хармон. Як представник закону на моїй посаді, я хочу знати про всіх усе. Для армії немає секретів. Тут є все. Хармон Дейв, колишній лейтенант, гарна репутація. Після укладання миру перевіз сім'ю на захід. Через 2 роки дружина Сара була зґвалтована та вбита мародерами. Вони також вбили вашого сина Джеремі. Їх не заарештували. Зазначено, що вбивці були вдягнуті у форму союзної армії. Не тільки зазначено, я їх бачив. Ви покинули ранчо. Останній запис маршал США. Поточне місце служби Юма. Ця частина мені більш цікава. Кожне ваше місце служби знаходиться поруч з армійським фортом. Це збіг обставин, містере Хармон? Сподіваюся. Ненависть не затьмарить службові обов'язки щодо моїх людей. Дуже сподіваюся, містере Хармон. Де я можу знайти капітана Вайта? Якщо стати так близько, мабуть, в індіанській резервації, в пункті доставки 15 кілометрів за течією ріки. Хармон? Я б на вашому місці заспокоївся. У вас недостатньо доказів заарештовувати людину. Якщо він невинний, йому нема чого переживати. Якщо його буде визнано винним, він матиме справу з маршалом.
Ми тебе ненавидимо. Ковбой, чого ти прийшов? Ковбой, чого ти прийшов? Я шукаю капітана Вайта, армійського квартирмейстера. Бачили його? Один день тому. У котрій він поїхав? Капітан Вайт не дурний затриматися тут надовго. Не можу його засуджувати, якщо його прийняли так само, як і мене. Багато говориш. Іди. Зараз. Не розумію. Вайт везе вам харчі, ви маєте радіти йому. Мій народ голодує. За договором 50 голів худоби на місяць. Де худоба, зіркова людина? Стадо у дорозі. У форт приходить багато худоби для жителів Юми. До нас приходить не так багато. Що з нею відбувається? Спитайте свого капітана Вайта. Я і збираюся. Голод народжує гнів. Гнів призводить до війни. Ми хочемо худобу. Я не можу зробити всього, але я вам допоможу. Обіцянки. Не просто обіцянки. Я приїхав служити закону. Закону білих чи червоних? Як сказано в угоді. Чашку кави, бос? Вітаю, Сандерс. Що тебе привело сюди? Погані новини, містер Кінг. Обоє ваші брати загинули, вбиті. Чуєте мене? Містер Кінг. Хто це зробив? У Юмі новий маршал, людина на ім'я Хармон. Одного застрелив у салоні, іншого біля в'язниці. Чому? Я не знаю. Скажіть людям, щоб переганяли стадо в інший бік. До справи. Вантажна компанія «Декер». Хармон задавав багато питань. Це нічого не дасть.
За мною послав майор Лукас. Що він хотів? Я вигадав причину, щоб прийти сюди. Який дурний вчинок! Стадо Кінга буде тут завтра. Ми не можемо ризикувати. Ми маємо перевести стадо в резервацію. А тепер послухай мене. Я вже продав стадо в Каліфорнії. Це $1000. Я не дозволю чоловіку з зіркою або в синій формі все зіпсувати. Минулої ночі ти підставив мене, щоб допомогти вбити людину. Годі, Нельс. Вай, ти сам це сказав. Ти допоміг вбити людину. Гадаю, Хармон любить вішати. Твій єдиний шанс уникнути шибениць і робити те, що я кажу. А коли все скінчиться, а це не скоро, наші шляхи розійдуться, і про це можна буде забути. Назавжди. Капітане, повертайтеся у готель і лишайтеся там. Скоро в місто приїде Арч Кінг. Він подбає про Хармона. Хармон? Схоже, буде спекотно. Тебе не було всю ніч. Знайшов ту людину? Поки ні. Можу допомогти? Так. А розкажи про Нельса Деккера. Впливова людина тут. Він досить багатий. Погано. Мабуть, він сильний конкурент. Як я казав, він багатий. А що ти знаєш про Арча Кінга? Скоро ти з ним познайомишся. Твоє ім'я Арч Кінг? Ти Хармон? Маршал США Хармон. З того, що я чув, я маю тебе вбити. Боїшся мене, Кінг? Навряд. Можна злізти з коней і поговорити. Можливо, ти щось упустив. Мій офіс поруч. Ходімо. Твої брати викрали диліжанс поза містом. А вони були п'яні і порушили закон. Під час арешту молодший тричі стріляв в мене. Мені довелося його вбити. Ти можеш знайти свідків тих подій. А що з Ролом? Я посадив його в камеру. Минулої ночі хтось витягнув його і вбив на вулиці пострілом у спину. Це був не я. З твоєї зброї, так. Сем був дикуном. Віскі не виправдання. Я не можу тебе звинувачувати, що ти виконував свої обов'язки. Але за вбивство в спину злочинця треба покарати.
Ти маршал. Рол був твоїм в'язнем. Його вбили з твого пістолета. Я маю покладатися лише на твоє слово, щоб не ти. Що ж, якщо до заходу сонця ти не знайдеш вбивцю, я буду вважати вбивцею тебе. Не смій так мене називати. Геть з дороги. Що відбувається? Тихо, тихо, тихо. Нумо, хлопче. Що сталося? Він назвав мене мексиканцем. Це правда? Нумо, Так. Can't change that. ми не можемо це змінити? Ні. Quit complaining, kid, and be proud Та of не it. скигли, синку, і пишайся, що ти такий. Боротися за це краще, ніж боротися проти цього. Ви чудово впоралися. Якби завжди було так легко. Не в Юмі. Можливо. I've got to run. Я маю потрапити в форт, знайти капітана Вайта. Довгий марний шлях. Кілька годин тому Вайт перебрався до мене. 16-та кімната. Thank you. Дякую. Люди Кінга немов сказилися. Що далі? Хармон розумний, дуже розумний. Він перехопив ініціативу у Кінга, і вони пішли на діалог. І що робити? Нічого, будемо дуже тихенько стежити за Вайтом. Тепер ця людина в твоїх руках. Побачимо. Йди в готель, слідкуй за ним і не дозволяй йому відкрити рота. Телеграф. Дуже дякую за допомогу. Дякую і прошу зачинити двері. Він тут. Я попереджав щодо помсти і виконання обов'язків. Я збираюся телеграфувати в Вашингтон і запровадити в місті військовий стан. Я б на твоєму місці поцікавився фактами. Факт такий: на його грудях пролитий кетчуп. А мертвий Вайт вже кілька годин. Що це за витівки? Я знайшов його мертвим, от і все. Хочеш сказати, це самогубство? Я зробив ці постріли, щоб переконати народ думати інакше.
Вашингтон наказав навести лад в Юмі. Ковбої готові розірвати місто на шматки. А індіанці тим часом голодують. Ця територія в небезпеці. Гадаю, Вайт і Декер несуть за це відповідальність. Декер ще не знає, що Вайт мертвий і, мабуть, боїться, що той заговорить. Хтось може навідатись ввечері до Вайта. І я маю бути там. Зараз я голодний. Я не спав 2 ночі. Мені спекотно, і у мене увірвався терпець. Гаразд, маршале. Доктору можна довіряти. Будемо мовчати стосовно Вайта до завтра. Але тільки до завтра. Як справи? Добре, дякую. До речі, ви винні мені кетчуп. А ви обіцяли про це не говорити. Вибачте. Можна вас запитати? Я розумію, що Декер багатий. Це правда? Коли Декер приїхав у місто, усе його майно вміщав один диліжанс. Тепер їх у нього 50. Рідко товар переміщується без його участі. У Макнілу, мабуть, нелегко. Час від часу він має роботу. Не більше того. Гадаю, на Декера працює доволі багато людей. Дякую. Приблизно 30-40 людей. Їх очолює Дерек Сандерс. Я бачив його. Що ви про нього знаєте? Гадаю, він небезпечний. У вас є хоч якісь здогадки? Можливо. Сподіваюся. Боюся, Арч Кінг не чекатиме. 2 братів вбиті. Я його розумію. Гадаєте, я вбив Рола Кінга? Хіба б вам допомогло, якби я так думала? В Юмі було багато представників закону, а ви чимось особливий. Гадаю, вам не байдуже. Інколи потрібно дещо більше. Джулі, скільки банків на території? Тільки 3, окрім нашого. Один у Тусоні, другий в Бізбі, третій у Томбстоуні. Дякую. Дейв, бережіть себе. Не переживайте за мене. Що? Я ж заплатив за місяць наперед. Телеграф. Сеньоре, двері замкнені. Я чекав на вас. Сьогодні тобі краще поспати в готелі. Скажи господарці, що я дозволив спати в моїй кімнаті. Чому? Вона сьогодні мені не потрібна. Йди. Чекай хвилинку. Краще б спрацювало. Він віддана людина, спрацює.
Давай, пішли. Казав, що поб'ю тебе сьогодні. Блеф, це моє. Я б не став вихвалятися. Згадай минулий вівторок. О, дивись, Му! Магазин! Швидко піднімай тривогу. Вогонь! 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 В магазині Харлі вогонь! Дзвін, пожежа! А що сталося? Пожежа в Харлі! Швидше! Швиденько, швиденько! Робіть що-небудь! Води! Треба витягти динаміт! Позаду! Так! Допоможіть! Треба витягти динаміт! Покваптеся! Швидше! Передай воду! Передай воду! Ще води! Поклади пістолет. Спокійно, маршале. Заспокойтеся. Бачу, ви трохи засмучені. Звісно, я маю добрі наміри. Просто все трохи заплутано. Може, це прозвучить глупо, але це, як вам сказати, розумієте, я сказав, поклади пістолет і припини цирк. Гаразд, визнаю, я проник до в'язниці. І що? Слухай, Хармон, я маю... Ти питаєш, і що? А від тебе тхне нафтою. Ти влаштував пожежу, щоб відволікти мене і вбити Вайта. У вас нема доказів. Я кажу, що просто зайшов провідати старого друга. Спробуємо друге вухо. Зазвичай в мене похибка ліворуч. Гаразд, гаразд. Я просто мав витягти його. Як Роланда Кінга з в'язниці. Пиши, як все було. А потім поставиш підпис. Я ж казав, я просто мав витягти його з в'язниці.
Гаразд. Спробуємо по-іншому. За двері. Куди ти мене ведеш? На невеличку бесіду з містером Арчем Кінгом. Нарешті, сеньоре, я був. Мені потрібно 5 хвилин. Гаразд, 5 хвилин. А якщо ти скривдиш хлопця, тобі вже ніде не сховатися. 5 хвилин. Пожежа під контролем, маршала. Що таке? Сандерс забрав хлопця. Сандерс? Ти їх бачив? Ні. Напиши майору Лукасу. Попроси цим зайнятися. А що робити з капітаном Вайтом? Поховати. Прикро, що він втік. Це я винний. Не переживай, синку, головне ти цілий. Я в порядку. Знаєш, куди вони пішли? Ні, але сеньор Декер сказав, час іти. Він зв'язав мене, а інший пішов по коней. Гаразд, іди в готель і чекай на мене там.
Так, чекай. Тепер повільно повернися. Я б вбив тебе одразу, але хочу насолодитися. Кинь зброю. Дістань пістолет лівою рукою. 2 пальцями. Повільно. Тепер кидай. Твоя найбільша помилка – приїзд в Юму. І те, що сунув носа в мої справи. У твої справи? Індіанці почнуть воювати перш ніж помруть від голоду. Багато буде вбитих. Ти нічим не зарадиш. Після твоєї смерті Вайт мовчатиме. Він, як завжди, піде в резервацію і скаже, що харчі наближаються, і більша частина дістанеться мені. Я збираю хлопців, їду, і все це знов продаю. Невже ти думаєш, я дозволю комусь зіпсувати мої справи? Ти дурний, Хармоне. І все це заради купки брудних індіанців. Він викрадав худобу. Поїхали! Форт Юму! За худобою! Їжа! Повертайтеся в резервацію, я подбаю про харчі. Чому ми маємо довіряти? Навіщо рятувати життя людини, якій ви не довіряєте? Ми почекаємо. Це один з тих людей? Так. Навряд чи вони можуть заперечувати. Потрібні ще докази. Сандерс і Вейт вбили твого брата. Вони обидва працювали на Деккера. Навіщо Деккеру вбивати мого брата? Я це з'ясую. Деккер приїздить з одним диліжансом. За короткий час отримує всі контракти і купує 50 диліжансів. Хтось підтримував його і допоміг укласти угоди. Хтось, хто добре на цьому знався. Хто міг займатися поставками худоби, харчів для індіанців? Маршал. На що ви натякаєте? Я не натякаю, я кажу прямо. Хтось в цьому місті покривав Деккера. Яке це має відношення до мого брата? Ця людина знає,
Хто та чому вбив його? Отже, хто це? Майор Лукас сказав, що для кожного контракту мають прозвучати 2 пропозиції. Вірно. Макніл, ви боялися, що приїде інша компанія і стане вашим конкурентом. Тож ви прибудете Декера і дозволяєте знизити ціну. Він отримує прибутки, а ви отримуєте свою долю. Враховуючи вкрадене від індіанців, виходить досить непогано. І тут з'являється Вайт. Він покривав Декера. Хармон, на таке навіть немає що відповісти. І не треба. Ти не такий дурний, щоб тримати гроші в місті. Я надіслав телеграми всім банкам регіону. Поки ти рибалив і байдикував, в банку Бізбі зберігається твої $40 000. Потрібні ще докази. Я не вбивав Рола Кінга. Це була ідея Декера. Тобто ти не стріляв. Але ти дозволив вбити Рола, адже думав, що Арч Кінг вб'є мене. І це розв'яже тобі руки. Ти впорався з роботою, маршала. Тепер відійди. Я не можу цього дозволити. Я маю помститися за брати. Відійди з дороги. Мені доведеться тебе заарештувати за вбивство. Відійди з дороги, Хармон. Він мій в'язень, Кінг. Один з нас має померти через нього. Краще, щоб це не був маршал. Інакше цим займеться армія. Іди додому. Я подбаю, щоб Макніл був покараний. Я обіцяю. Твоя обіцянка недостатня помста за брата. Ще одне вбивство, Кінг. Кінг, мені прикро за твоїх братів. Мені теж. Whatever you catch, I'll cook. Я приготую все, що ти спіймаєш, але ти почистиш. There's no catfish in here. Тут немає самів. Є. Мабуть, ти просто не так робиш. Треба налагодити положення. Тепер опусти у воду. Ось там крупна риба. You fishing a lot? Ви часто рибалите? When I was your age, that's У твоєму basically all віці я переважно цим і займалася. Добрий ранок. Добрий ранок. Андрес дбає про сніданок. Що краще за свіжу рибу? You know what he says? Знаєте що? Він не вміє плавати. Це правда, синку? Never know what it's Там, де where я I ріс, was. не було води. Але тут вистачає. Would you teach me? Навчите мене? Можливо. When, senor? Коли, сеньоре? Ти поспішаєш? I better be Я good at it. впевнений, у мене вийде. Не сумніваюся. Teach me? Навчіть. Ще є час. Now, senor. Зараз, сеньоре.
А ти наполегливий. Розтягни руки, гриби руками до себе. Гриби руками. От і все. І рухай ногами. Ногами рухай, кажу. Працюй руками. Рухай ногами. Руками. Молодець. Продовжуй рухатися. Спокійно, не хвилюйся. В мене вийшло. Я навчився плавати. Я навчився плавати. Ви бачили, в мене вийшло. Ти плаваєш майже так, як і я. Я теж ніколи не вчилася. А ви не вмієте плавати? Ви ж не зробите так зі мною? Would you? Чи зробите?